Керівництво Закарпатської області передало бійцям 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади 8 автомобілів. Зараз підрозділ звільняє від окупантів Херсонщину і потребує додаткових засобів підвищення мобільності. Серед переданого, зокрема, пікапи для евакуації поранених і транспортування бойових груп, позашляховики, бронеавтомобіль для командного пункту та автобуси для перевезення вантажів. Зараз батальйон значно підвищив рівень технічного забезпечення. І це надважливе системне завдання для нас, над яким ми працюємо. Також передали медичні засоби та обладнання в зону виконання бойових завдань, зазначив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. За його словами, техніку для наших захисників вдалося отримати і передати завдяки ініціативі обласної військової адміністрації і благодійникам з усіх районів області. Очільник краю подякував головам районних військових адміністрацій за координацію і підтримку.